В ніч проти 13 липня українські сили протиповітряної оборони в небі над Миколаївщиною збили ракету типу «Калібр». На Миколаївщині тривають жнива, скільки зібрано станом на 13 липня. Матеріал далі. У корабельному районі Миколаєва в рамках проєкту «Фронт питної води» презентували контейнерну модульну систему очищення води. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації та оперативного командування «Південь», в ніч проти 13 липня українські сили протиповітряної оборони на Миколаївщині збили ракету типу «Калібр» та 4 дрони «Камікадзе» типу «Шахід» 136-131. В одному із населених пунктів області уламки ракети пошкодили будівлю навчального закладу та 10 приватних будинків. Поранених та загиблих немає. Напередодні 12 липня на Миколаївщині сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили 4 безпілотники, запущені російською армією – розвідувальний «Орлан-10», ударний «Ланцет» та 2 невстановленого типу. Також протягом доби 12 липня армія Російської Федерації артилерією обстрілювала акваторію Чакова. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Станом на 13 липня аграрії Миколаївщини зібрали врожай ранніх зернових та зернобобових культур на площі 213 тисяч гектарів. Про це кореспондентам Суспільного повідомив головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв. Розпочали жнива озимої пшениці працівники господарства у Миколаївському районі, яким керує Микола Карпенко. Керівник говорить, що площа цього поля 90 гектарів. Тут встановлена система зрошення. На цьому полі, як і на багатьох інших полях нашого господарства, вирощується пшениця «Дума Одеська» селекції Одеського селекційно-генетичного інституту. Це сорт, який за умов цього року, завдяки праці наших механізаторів, агрономів і дякувати Богу, розкрив повний потенціал своєї врожайності. Те, що селекціонер від нього чекав, воно цього року є на полі, ну так, на вигляд, біля 7 тонн є, але ваги покажуть. Збирання ранніх культур триває в усіх районах Миколаївщини, говорить головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Володимир Афанасьєв. Валовий збір склав 726 тисяч тонн при середній урожайності 34,1. Стосовно культур, які збираються, то це ячмінь, пшениця, горох та жито. Крім того, зібрано ріпаку на площі 36,6 тисяч га при середній урожайності 21,6 центнера з гектара. За словами Володимира Афанасьєва, по області зібрано 40% ранніх зернових та зернобобових. Ці культури посіяні на площі 531 тисяча гектарів. Загалом на Миколаївщині 1 мільйон 700 тисяч гектарів ріллі. Під урожай 2023 року засіяні 1 300 тисяч. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Микола, житель Миколаєва, прийшов набрати води. Каже, дізнався про відкриття нового пункту видачі завдяки сарафанному радіо. Це другий раз, а то впереді до культури брали. Хороша вода теж, слава Богу, хоч такою є. Ну от я беру 4 бачка зараз, а то нам десь дні на 3. Ми вдвоєм із бабушкою. Прийшов набрати води і Володимир. А я живу тут рядом. Ну, я смотрю, що ось тут закрили, то й прийшов. Контейнерну модульну систему очищення води відкрили в рамках проєкту «Фронт питної води». В тестовому режимі вона працювала півмісяця, каже паст-президент Ротарі клуб «Миколаїв» Артем Ващіленко. Сьогодні ми відкриваємо і фактично вже даємо можливість містянам користатися питною водою з цієї станції очистки. Її мощність від потужність від 30 до 60 тонн на добу. То фактично це система фільтрації обратним осмосом. Після цього вода додатково обробляється, мінералізується і доводиться до якості питної води. Система повністю автоматизована. Її орієнтовна вартість – 80 тисяч доларів. Закуплена за гроші ротарійців з США, Греції, Багамських островів та України. Встановили станцію біля котельні, поблизу спортивного комплексу «Водолій». Є оператори, є головний інженер, який розуміє, як це обладнання працює. Тому ми його будемо обслуговувати. Воду ми беремо з мережі водоканальську, за неї платимо. Станція працює цілодобово, каже Володимир Самойленко.
Чому обмеження до 5 літрів? Коли ми розраховували її потужність і розмовляли з місцевою владою, ми розраховували, що потрібно людей забезпечити мінімум 5 літрів на добу на одну особу. Тому, якщо в такому режимі буде працювати ця станція, вона може обслуговувати до 30 тисяч людей. Тому, говорить, охочих набрати продукт тоннами зупинятимуть. Воду рекомендують кип'ятити, каже перший заступник міського голови Віталій Луков. Нині в Миколаєві є приблизно 130 комунальних та 50 точок видачі води від різних організацій. Миколаєву потрібно бути готовим, що ще не один тиждень чи навіть місяць ми будемо розраховувати на такий пункт. Та подача, яка є зараз, вона залежна від температурного режиму. І якщо буде сильна мінусова температура, від'ємна взимку, то ми можемо отримати заморожені канали. Зараз працюють над тим, аби мати водопостачання, що не залежатиме від температурного тиску, каже Луков. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Комерційний директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Микола Ворона показує заклад зсередини. Розповідає, після російських обстрілів 22 вересня 2022 року працівники його відновлювали самотужки. Ми відновили повністю перший поверх, ми відремонтували гримерні кімнати, ми всі зали, які такі нетехнічні пошкодження, ну, де немає таких великих забудов. Все цю технічну сторону, полупідвали, підвали, приміщення, котельню, яку розбили. Цей уламок з'явився тут, коли був прильот. От. Вирва була там, оце прилетіло сюди, таким от залишилось. Вирішили не чіпати, щоб залишилась як історія. Микола Ворона каже, в 2021 році театр був включений до програми «Велика реставрація». Однак через початок повномасштабного російського вторгнення роботи були призупинені і мають бути продовжені вже після повномасштабної війни. По нашим підрахункам, 354 тисячі гривнів було нанесено збитків нашому театру. 5 липня були завершені торги на відновлення будівлі «Приватний театр Монте». Згідно даним системи електронних закупівель «Прозоро», замовник – департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської обласної військової адміністрації. Цей проєкт, про який ми зараз розмовляємо, був фінансований за кошти обласного бюджету. Ми отримали позитивний висновок експертизи 23 червня, а 10 липня уклали договір з підрядною організацією по результатам проведених публічних закупівель. Переможцем тендеру став «Південьбуд Миколаїв ЛТД» із запропонованою ціною за послуги 6 867 938 гривень. Роботи розпочалися 11 липня. Ставимо паркан, щоб люди могли спокійно проходити, ніяких проблем не було. Знімаємо фасад з цієї сторони, з тієї сторони поставили кран, вишку. Знімаємо найкритичніші місця, які були, наприклад, пошкоджені під час російської агресії. В роботі задіяні 12 працівників, розповідає виконроб підрядника Олексій Чечелєв. Пошкоджено внутрішнє оздоблення внутрішнього дворику театру, часть фасада, 22 вікна, 8 дверей, 7 кондиціонерів, водосточка, 157, якщо я правильно пам'ятаю, квадратів даху буде замінено, також будуть замінені несучі балки. Огорожа піде під реставрацію, вона належить до пам'ятки архітектури. Поставлені терміни до кінця місяця виконати всі основні роботи з утеплювання і заливки фундаментів. Роботи планують виконати приблизно за 2 місяці, каже Чечелєв. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв. Вже більше місяця простір відвідує 15-річна переселенка з Херсонської області Софія. Дівчина говорить, тут бере участь у майстер-класах. Я дізналася ще на початку весни, ще в Кропивницькому ходила в цей простір. Потім ми переїхали в Миколаїв і почали ходити в Миколаїві. Мені дуже подобається ця група з психологиною Іриною. Ми тут пізнаємо себе, спілкуємося,
проводимо добрий час. Затишно спейс у Миколаєві працює з 5 червня, говорить психологиня Ірина Мороз. До простору можуть завітати дівчата та жінки будь-якого віку. Для дітей від 3 років є ігрова кімната. Головна ідея цього простору – це насправді називається затишно спейс. Облаштувати затишне місце для наших дівчат і жінок, щоб вони могли прийти до нас, почувати себе у безпеці. Ми проводимо різні психологічні тренінги, надаємо юридичні консультації. У нас є юристка в просторі та соціальний працівник. Ведемо підліткову групу також, щоб дівчатам було з ким поспілкуватися та чомусь навчитися корисно. Ми тут проводимо арт-терапію, нейрографіку, різні заняття на саморозвиток. Дівчата, підлітки хочуть дуже спілкуватися. У них це був головний запит. У Миколаєві для відвідувачок простір відкритий з 10 до 17 години, з понеділка по суботу. Реалізується проєкт благодійним фондом «Восток СОС» спільно з міжнародними партнерами, розповідає Ірина Мороз. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.